Так виглядав міжнародний аеропорт Львів до 2012 року. А ось таким його бачать мандрівники вже сьогодні. Площа нового терміналу у 24 рази більша, аніж старого. За годину тут приймають вже не 450, а 2000 пасажирів. І кожен відчуває усі переваги сучасного летовища. Попадає пасажир в термінал, зразу видно, що він просторий, світлий. І в око кидається нам табло, де на якому табло розписані рейси, на яких стійках і який вихід на посадку. 29 стійок реєстрації, 12 пунктів контролю безпеки та 18 – паспортної перевірки. Пасажири не простоюють у чергах, а якщо й мають час для очікування, то проводять його в одному з десятка затишних кафе або віп-залі. Термінал зручний і для людей з інвалідністю. Термінал оснащений також для пасажирів з особливими потребами. Є в нас і візки спеціалізовані, і також в нас є машина, так звана амболіфт, яка допомагає пасажирам зручно зійти і потрапити в зону прильоту. У новому терміналі 9 стоянок для літаків. Є й 4 телетрапи, тож пасажирам не доводиться навіть виходити на вулицю або прийти до повітряного судна. А їх тут десятки – від невеликих чартерних до габаритних боїнгів. Найбільший пасажирський літак, який здійснював посадку у Львові – Боїнг 777. А для такого залізного птаха з розмахом крил 70 метрів потрібна надійна злітна смуга. І така у Львові є. Довжиною понад 3 кілометри, шириною 45 метрів. Вона може витримати навантаження літака вагою 440 тонн. Втім, це не межа досконалості. В аеропорту планують провести нову магістральну рульову доріжку. На ній літаки зможуть швидше розвертатися, не заважати зльоту чи посадці іншим повітряним суднам. Якщо б була у нас магістральна рульова доріжка, вона б дозволила більше зробити операцій повітряних суден, тобто зльотів і посадок. Вона б дозволила швидше займати повітряним судном злітно-посадкову смугу і швидше її звільняти. Ще однією родзинкою злітно-посадкової смуги львівського летовища є система посадки другої категорії. Таких в Україні лише 3. Це 3 маяки, завдяки яким пасажирські судна можуть йти на посадку, коли землю встиляє туман. Львів взагалі розположений в такому місці в Україні, що осінню і зимою дуже багато туманів є. Ну і щоб цієї системи не було, ви самі розумієте, що повітряні судна змушені були йти на запасний аеродром або взагалі не вилітати з аеропорта на аеродром Львів. Тож навіть при вертикальній видимості 30 метрів і горизонтальній 350 борт може здійснити посадку на львівському летовищі.